Наступне правило стосується використання апострофа і м'якого знака в словах. Йдеться про те, що апостроф так само склад з м'яким знаком, ми залишаємо зазвичай на попередньому рядку і в жодному разі не починаємо новий рядок, наприклад, з апострофа. Тобто, залишаємо при переносі апостроф, і м'який знак так само. На попередньому рядку разом з останнім приголосним в цьому слові. Переносимо так. Кав. І новий рядок уже буде просто яр-ня, а не кав яр-ня. З апострофа новий рядок не можна починати. Перенести можна лише кіль і на новий рядок це, а не Кі і почати новий рядок. Зі складу, де на початку того складу буде м'який знак.